Росія продовжує переміщення підрозділів своїх військ на територію Республіки Білорусь. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Так, вказані заходи проводяться з метою ротації підрозділів, що зазнали суттєвих втрат, посилення наявних угрупувань, поповнення запасів продовольства, палива та боєприпасів, організації евакуації поранених та хворих військових. Частина ж підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь продовжує перебувати на полігонах.